Вітаю вас, друзі, в черговому випуску відеоблогу з майстерні. І сьогодні знову піде мова про карабіни платформи AR-15. Рухаючись від дульного зрізу далі до спускового гачка і до прикладу, сьогодні про ось цю частину карабіна, про газовий блок. Газовий блок є важливим елементом системи перезаряджання карабіну AR-15 і відповідає за відведення газів порохових від ствола в затворну групу і в ствольну коробку. Зброярська індустрія на даний час пропонує дуже великий вибір газблоків, ну як власне і решти елементів тюнінгу і частин для карабіну AR-15. Газблоки можна умовно розподілити на регульовані, нерегульовані, низькопрофільні, високопрофільні, ну а далі вже там газблоки з інтегрованими планками пікатіні для кріплення або прицільних засобів або ще чогось, а також газблоки виготовлені, там, наприклад, з титану чи сталеві газблоки. Ну, основні два критерії, які потрібні для спортивного карабіну, а ми говоримо про спортивні карабіни спортивних використання, два основних критерія – це можливість регулювання газблоку, це дуже важливо, і друге – розміри газблоку. Справа в тому, що спочатку про розміри. Справа в тому, що газблок зазвичай, якщо ви використовуєте вже прокачаний карабін з довгою цівкою, газблок знаходиться під всередині цівки на стволі, закритий цівкою. Під час пострілу ствол карабіна вібрує, і газблок повинен бути такого розміру, щоб не торкатися під час вібрації ствола, не торкатися внутрішньої поверхні цівки. Що стосується регульованості газблоку, то наявність вузла регулювання або можливість регулювання кількості порохових газів, які будуть надходити в коробку, дозволить вам досить тонко настроїти всю систему вашого карабіна для того, щоб отримати можливість робити максимально швидкий і при цьому прицільний здвоєний постріл. Кількість порохових газів, які надходять в коробку, впливає на швидкість стабілізації карабіну і швидкість стрільби. В комплексі, звичайно, це все діє, тому газблок необхідно налаштовувати під обраний тип дульно-тормозокомпенсатора, під обраний тип буферу, віддачі та зворотної пружини в прикладі, а також в залежності від маси затвору, який використовуєте. Крім того, газблок підлягає коригуванню або налаштуванню при зміні типу боєприпасу. При виборі газблоку регульованого вам перш за все необхідно звернути увагу на зручність його регулювання. Справа в тому, що, як я вже казав, газблок сховається під цівкою, то для того, щоб отримати вам до нього доступ, доведеться, от, як в моєму випадку, знімати цівку. Є варіанти газблоків, які не потребують знімання цівки, і регулювання можна здійснювати через отвори в цівці. Зверніть на це увагу, бо це такий досить важливий елемент для комфортності використання. Крім того, теж другий важливий момент – це можливість фіксації ваших настроєк налаштувань газблоку. Тобто можливість заблокувати регулювальний гвинт або регулювальний механізм в тому положенні, в якому у вас є найкращий результат. От, наприклад, в варіанті мого газблоку регулювання в мене зараз так. Регулювання в мене здійснюється в передній частині, отут. Отут вузол регулювання знаходиться. А насправді для обраної мною довжини цівки це не самий зручний варіант. Ну, але на той момент, коли я цей газблок собі купляв, встановлював, іншого варіанту не було. Бачите, досить велика відстань від краю цівки до самого газблоку для того, щоб туди чимось попасти. От. І другий елемент, конкретно на моєму газблоці, от можете звернути увагу, це гвинт для фіксації налаштувань газблоку. Тобто один гвинт, той, який відповідає за регулювання кількості порохових газів, подачі порохових газів в ствольну коробку, знаходиться в передній частині, а гвинт для фіксації знаходиться збоку. І, відповідно, я можу якраз збоку відпустити і збоку зафіксувати. Хоча, звичайно, я б волів би мати можливість регулювання якраз бічну, а фіксацію вже робити, наприклад, з терця.
Ну і для того, щоб показати, продемонструвати, як газблок налаштовується, я це в майстерні зробити не зможу. Тому я вийду на стрільбище і далі ми з вами побачимося вже на стрільбищі, де я буду відстрілювати конкретний набій і регулювати газблок під раніше встановлений мною ДТК, під встановлений мною затворну раму, під обраний буфер віддачі і під обраний набій. Ну що, друзі, я на стрільбищі практика. Не дивуйтесь зовнішнього вигляду карабіну. Цівка знята для полегшеного доступу до регульованого газблоку. І, як я й казав, в мене завдання відрегулювати газблок під конкретний набій GECO 223RM. І настройку газблока завжди потрібно коригувати під ваш набій. Отже, зараз в мене газблок повністю відкритий, тобто гвинт-регулятор викручений вперед на максимум. Я заряджаю магазин і роблю один постріл. Якщо після пострілу гільза піде вперед відносно напрямку карабіну, ну, в секторі між 3 і 1 годиною, це овергаз, тобто надлишок, надміра газу, яка надходить в ствольну коробку. Між 3 і 4 годиною це нормальний газ. І між 4-ю там, і відносно 5-ю, 6-ю, за спину не залітати, але між 4-ю і 5-ю або 6, пів 6-ї це недогаз. Ну або якщо нема перезаряджання. Отже, роблю постріл, перевіряємо. Ну от гільза чітко пішла на 2 години переді мною. Це значить, що газовий блок відкритий надмірно. Його треба закривати. Це овергаз або перегаз. Відповідно, закриваю його. Рахуючи оберти. Зараз я закрив газовий блок на 10 обертів і перевірю, куди полетить гільза після пострілу. Ну, судячи з напрямку польоту гільзи, зараз я маю класичний недогаз. По суті, гільза полетіла мені за спину. Тому на 5 обертів закриваю газовий блок. Ну, я вніс чергові поправки, тобто зробив вже третє регулювання. І зараз перевірю, куди летить гільза. Хочу звернути вашу увагу, що в правильно відрегульованому карабіні, крім того, що гільза летить між 3-ю і 4-ю годиною, а карабін стає на затворну затримку, тому що можна перестаратися і закрити газовий блок настільки, що затвор на затворну затримку ставати не буде. Отже, перевіряємо. Так, на затворну затримку став, і гільза полетіла чітко на 3-ю годину. В принципі, я регулюванням газового блоку задоволений. Тепер я його зафіксую. І, до речі, вам раджу вибирати газові блоки з фіксаторами, з фіксуючими механізмами. Тому що вони, газові блоки без фіксуючих механізмів, мають здатність до розкручування процесу стрільби. На цьому в мене все. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, розшарюйте, донатьте і приїжджайте до нас на стрільбище. Пока!